7-го міжнародного фестивалю відкриваємо Подаревського. Поруч в мене Любова Сидоренко, відома композиторка, знана персона не тільки в Україні, а й далеко за її межами. І сьогодні чекаємо на вечір авторської музики, з чим хочу насамперед привітати. Розкажи, що нас сьогодні чекає, що це за програма і що вона для тебе значить? Сьогодні буде мій перший авторський концерт. Власне, він для мене є дуже важливий, хвилюючий момент. Сьогодні прозвучать 5 творів, 3 електроакустичних твори, 2 твори з камерним ансамблем. Буде диригувати Анджей Бауер, наш мистецький керівник цього проєкту. Ми готуємось наступного року представити камерну оперу. Це буде, напевно, влітку 2019 року. Це є прапрем'єра цієї опери, опера «Соляріс» за мотивами «Соляріса» Станіслава Лема. Сьогодні буде дощ, рейн. Буде «Білий ангел» для сопрано електроніки, буде «Жменя піску» на українські і японські тексти з камерним ансамблем, буде «Маріонетки» для віолончелі соло і в кінці «Соляріс» новий твір, який був написаний буквально 2 тижні тому. Розкажи, будь ласка, трішечки про ті твори, які ми почуємо. Що тебе надихало, що інспірувало тих написання? Ті твори, вони були написані в різний час. Ще починаючи від моїх студентських років, це був «Джменя піску», потім був «Білий ангел» на замовлення Анджея Хлопецького і фестивалю «Оксамітна куртина». Це «Дощ» твір, це твір «Соляріс», який вже був інспірований творчістю Станіслава Лема. Це є музика символічна, музика космічна, музика, яка вимагає роздумів. В кожного буде викликати абсолютно свої асоціації, тому ми сьогодні відмовилися від світла в залі. У нас буде темно, щоб кожен міг поринути в свою атмосферу, замислитись, подумати, відпочити. Буде цікаво. Що маєш нагоду запросити всіх приєднатися сьогодні, бути присутнім на концерті? Так, сердечно запрошую сьогодні всіх на концерт в 19-й годині до Національної філармонії у Львові. Будемо всіх раді бачити, приходьте, буде цікаво, буде креативно, буде незвично, ви не впізнаєте сцену філармонії. Ну і чекаємо на вас. Любов Сидоренко з нами.